2018 році Суфле Агро Україна вперше прийняли участь у виставці Інтерагро. Ми представили цю нашу діяльність з метою подякувати нашим партнерам, з якими ми вже довгий час працюємо, оголосити про те, що ми маємо великі плани і сподівання на співпрацю по цілій території України та познайомитись з новими партнерами. Основна місія нашої компанії – це навчити господарства правильно не тільки вирощувати, а й продавати свій вирощений урожай, тому що це також важливо для сільгоспвиробників. Ми пропонуємо навчання, ми пропонуємо нові технології і програми для того, щоб вони найкраще продали свій урожай. На даний момент ми представляємо в Україні лінійку кукурудзи та соняшнику. Наглядно з нашими гібридами можна ознайомитися під час проведення днів полів від компанії «Суфле Агро Україна». Наші продукти – це плід довгої співпраці та тестувань. Ми видаємо на ринок тільки найкращі рішення. В найближчий час, у 2019 році, першим завданням у нас є те, що ми покриємо всю Україну. Будуть відкриті нові представництва для того, щоб фермер міг отримати більш кращий агрономічний супровід та швидку якісну логістику. Інформацію про нашу компанію ви можете знайти на сайті, який ви бачите на екрані.